Продовжувати когось. Привітайте наших учасників. Всім доброго ранку. Більше того, я хочу сказати, що від обласної ради сьогодні бігтиме наш голова Беленький Олександр Юрійович. Так що ми, як і всім іншим, бажаємо гарного старту, гарного фінішу. Безумовно, довгоочікувана подія, бо карантин вніс свої зміни в наше життя. Але ми сьогодні раді вітати і гостей міста, і полтавців сьогодні на цьому заході. Я всім бажаю міцного здоров'я. І ще раз хочу підтвердити, що і Полтава, і Полтавська область завжди готові приймати такі змагання. Тому ми організаторам говоримо велике дякую і далі запрошуємо до співпраці.